партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 7 серпня 1970 року був проведений перший комп'ютерний шаховий турнір. А цього ж дня, але у 1993 році, частину найбільшого палацу у світі – Букінгемського – відкрили для туристів. Чим запам'ятається день завтрашній, в історії нам поки невідомо, от якої буде погода 7 серпня на Тернопільщині, дізнаємось вже за мить. Доброго дня, мене звати Сніжана, я читатиму сьогодні прогноз погоди на 7 серпня. По області мінлива хмарність без опадів. Температура повітря 12-17 градусів вночі, в день від 27 до 32. Прогноз погоди на 7 серпня по місту. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний, вночі 2-5 метрів за секунду, в день 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 13-15, в день плюс 27, плюс 29. У народному календарі 7 серпня ганне холодниці. Дощ цього дня віщує теплу, але сніжну зиму. А якщо ранок 7 серпня прохолодний, то й зима буде морозною. Я ж прощаючись, бажаю вам гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.